5 нових тролейбусів на автономному ходу курсують від учора Хмельницьким. Подробиці запровадження нового для обласного центру «Слово техніки» з'ясовуємо з директором комунального підприємства «Електротранс» Віктором Паламарчуком. Добрий вечір. Вітаю. Вітаємо усіх в темі дня. Мене звати Олена Киміняш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Запрошуємо долучатися до розмови телефоном або пишіть у коментарях під прямою трансляцією у нашій мережі Facebook. Насамперед, пане Вікторе, уточню. Міська рада анонсувала ці нові тролейбуси автономні, що вони вийдуть на лінії у грудні. Вийшли пізніше. В чому причина затримки? Так, дійсно, ініціатором такого нового транспорту, який сьогодні ми маємо на нашому підприємстві, це був наш Хмельницький міський голова. Він настояв на цьому, і я думаю, що він не помилився. Ми маємо сьогодні 5 тролейбусів, які дійсно поступили в грудні місяці і мали би, якби в грудні місяці вийти вже на маршрути нашого міста. Але перед тим, як ми почали обкатку даних тролейбусів, ми виявили деякі недоліки. Вони їхати... Суттєві недоліки? Це не суттєві недоліки. І коли ми почали так суттєво розбиратися, то основна провина була якоби в нас. Тому що на нашій контактній мережі була перенапруга. І відповідно горіли запобіжники. Тобто стат-перетворювач, який грає основну функцію в даному тролейбусі, він давав зарядку на батарею. Батарея, до речі, дуже дороговартісна. І йшло перезарядження, але враховуючи те, що спрацьовував запобіжник, воно вибивало через запобіжник, і транспорт в звичайному русі міг рухатися, а в автономному ходу були проблеми. І що характерно, що вибивало запобіжники в одному і тому самому місці. І сьогодні воно теж, ми маємо там проблему. Це на перетині вулиць Молодіжна і Тернопільська. Ну і тут же теж з одної сторони міський голова каже, слухайте, так їдьте на автономному ходу і не буде у вас ніяких проблем по Тернопільській. Ну і звичайно, сьогодні працює теж бригада, сьогодні працює гарантійщик у нас. Вчора ми один день досить суттєво проїхали. Ми ввечері робили знов техогляд тих тролейбусів і прийняли таке рішення, поки ми не усунемо перенапругу на нашій контактній мережі, тролейбуси будуть їхати по вулиці Тернопільській від Катіона аж до Загодзерно на автономному ходу. Із допомогою фрагменту сюжету Дарини Денисенко деталізуємо, де саме проходить четвертий тролейбусний маршрут і наскільки вистачає автономного ходу. Сполучатимуть нові тролейбуси два мікрорайони Хмельницького – Південно-Західний та Ракове. Курсуватимуть за маршрутом номер 4 вулицями Тернопільська, Кам'янецька, Купріна, Красовського, Чорновола та Довженка. Без контактної мережі тролейбус може курсувати до 21 кілометра, каже головний інженер комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. Тролейбус досить технологічний, оснащений літій-іоновою батареєю, за рахунок якої він рухається, скажімо так, автономно, при тому, що ніякі його функції в цьому не ущемляються, все працює, і компресорний агрегат, і гідропідсилювач, повністю батарея всі функції тролейбуса забезпечує. Пане Вікторе, що було раніше? От спланували той новий четвертий маршрут, а під нього уже ці автономні тролейбуси, чи навпаки? Я думаю, що це все передбачував міський голова. Він має дуже багато звернень від мешканців, особливо в мікрорайон Дубово. Ви знаєте, що там знаходиться такий оптовий великий ринок, де дуже багато приходить наших городян. Трошечки далі знаходиться обласна лікарня, тобто там є великий пасажиропотік, люди десь постійно, напевне, скаржилися. І він ще півтори року тому назад запланував, що все-таки ми доб'ємося того, що ми ці тролейбуси придбаємо. Чому була ще затримка от навіть тих півтори року? Тому що завод ще до цього часу міг тільки випускати тролейбуси до 5 кілометрів, розумієте? А міського голову і нас, в принципі, не влаштовувало 5 кілометрів. 5 кілометрів для нас це було замало. Тому що
Ми не маємо поворотної стрілки, рухаючись по Кам'янецькій на Купріна. Розумієте? І враховуючи те, що немає вже такої необхідності через якихось там 2-3 кілометри переставляти струмоприймачі, було прийнято рішення, що давайте ми зробимо ось такий маршрут. Тобто він був зарані запланований міським головою виконавчим комітетом, ну але коли вже придбали, ми як виконавці зобов'язані виконати рішення виконавчого комітету. А перед тим пасажиропотік детально вивчали? Звичайно, перед тим, правда, це було трошечки давніше, це було років 4 тому назад, Харківський інститут був у нас, він повністю вивчав пасажиропотік, і ви знаєте, що по цьому маршруту на сьогоднішній день їде багато автобусів. Вони маленькі, вони везуть там до 18-25 пасажирів. І я думаю, що, напевно, влада бачила, що некомфортно людям знаходитися в тих автобусах. І от було прийнято таке рішення, щоб все-таки придбати ці тролейбуси. І хай вони поїдуть. Ми будемо на сьогоднішній день, вказівку маємо, що ми повинні попрацювати порядка до 2 неділь. Ми ще промоніторимо пасажиропотік. Ми підлаштуємося під масового пасажира, який хоче їхати в той чи інший час для того, щоб добратися до роботи. Я думаю, що ми наладимо ту роботу і в подальшому, я думаю, що він повинен бути принаймні прибутковий, тому що навіть за вчорашній день, один день, де мало ще хто знав, ми тільки починаємо працювати, то я не буду називати цифру, але вона вже така добре для нас є суттєвою. Ми бачимо, що буде... Ми ще подивимося сюжет і трішки про це поговоримо. Там теж є згадки, скільки було продано квитків. А от коли тролейбус йде на автономному ходу, це позначається на його швидкості, на температурі повітря в салоні? Ні. Ви знаєте, на притчу ні на що воно не впливає. Тобто водій собі повністю, я маю на увазі зимовий час, він собі створює комфорт в кабіні, тобто обдув кабіни йде чудовий, обдув салону буде чудовий. Звичайно, користуючись і пічкою, користуючись і обдувом, користуючись тим, що ми будемо зупинятися, відчиняти, зачиняти двері, відповідно, трошки темніший час будемо включати габарити світло, батарея буде трошечки швидше розряджатися. Але я хочу вам сказати, коли було тестування, воно було в нас у середу, і особисто міський голова виїхав з підприємства, ми поїхали по вулиці Тернопільській, поїхали по вулиці Купріна, вулиця Маршала Красовського, Чорновола, з Чорновола вийшли на Трудову і пішли по Шевченка. Потім міський голова каже, давайте поїдемо по Львівському шосе, і ми проїхали порядка 25 кілометрів зовсім без струмоприймачів. І ви знаєте, і він, і ми були надзвичайно здивовані. Розряд батареї склав 22%. Так, ми мали вже трошечки там і журналістів, ми мали трошки і людей, тобто ми на 30% були завантажені. Але це дуже-дуже хороший результат. Чому? Можливо, десь і воно було зв'язано з тим, що вони чітко в 120 днів вклалися на виготовлення тих тролейбусів, але ми маємо сьогодні не китайського виробництва літієво-іонові батареї, ми маємо їх італійського виробництва, розумієте? Це показало той моніторинг, що вони надзвичайно сучасні і надзвичайно потужні. От Хмельницький не перше місто в Україні, де використовують уже тролейбуси з автономним ходом. Чи зважали ви на чийсь досвід? Ні, ви розумієте, на теренах України не було ще ні одного і немає ні одного тролейбуса, який їде 20 кілометрів. 20 – ні, але оті, що менше мають… А такі, що до 5 кілометрів – так. Ми вивчали, але я вам ще раз повторюсь, що вони не влаштовували нас. Нас до 5 кілометрів на батареях тролейбуси не влаштовували, тому що нам не було куди їх примінити. Від учора, як ми вже згадували, нові автономні тролейбуси вийшли на маршрут. Подивимось сюжет Анастасії Збродової і з вами продовжимо розмову. Нові тролейбуси курсують за маршрутом під номером 4 через мікрорайон Дубове повз обласну лікарню. На зупинці ринок Дубове зайшов пасажир Олег Ліпчинський. Розповідає, через центр міста їхати на 40 хвилин довше. На раково-трансформаторний завод, оце сполучення
сюдою їде 15 хвилин, тудою через город треба їхати майже годину. Чоловік додає, до цього діставався маршруткою під номером 25 та чекав на транспорт, аби дістатись на роботу. Додає, бувало майже годину. Користуюся цим маршрутом 3 роки, доходить до того, що по годині стоїш, чекаєш, тупо знаєш, що він є, а його просто нема, не доїжджає. Тобто я дуже задоволений. Олег Ліпчинський придбав проїзний квиток на місяць за 130 гривень. 18 років працює кондукторкою. Раїса Попова каже, пасажирів мало, бо не усі знають про новий маршрут. Зранку за 2 оберти я продала 56 талонів. Ну, я вважаю, що це, звісно, мало, але сьогодні перший день, то як для першого дня, це непогано. Дуже багато питають, куди їде, як, з яким інтервалом. Продовж маршрута сідають. Я не хочу сказати, що в Дубово. І в Дубово сідали, особливо зранку, і в Ракову. Ну, ще просто люди не знають, який маршрут, куди прямує. Тому ще все попереду. Їздила на роботу до мікрорайону Дубове Леся Антонюк. Каже, чекала, що з'явиться цей маршрут. Я взагалі в Ракову живу. Маршрут дуже потрібен, тому що практично 25-й дуже погано ходить. Він один час, якщо є, то це дуже добре. Ми давно чекали цього маршруту. Працює 37 років водієм Григорій Мазур. Каже, їздив до цього на старому тролейбусі. Новий, зручніший. Ну, 19 я працював, зараз прийшов сюди на носовий перевір, на ЗІВ працював, на Юмзіках їздив. Звісно, цей удобний, все він більш комфортніший, більша кабіна, все прибори, м'якше йде. Ну, все для водітеля хороше. За зміну водію потрібно вийти з кабіни 8 разів, аби струмоприймачі прикріпити до контактної мережі після того, як їх опускають, коли тролейбус їде, де немає тролейбусних ліній. Я от 4 роки роблю це, то кожні 2 рази. Тільки, щоб їду сюди, знімаю останній час. І потім назад знімаю тут за зерно. Зняв вже і на бібліотеці вже ставлю назад. Незручно виходити чи вже звикли? Куди дінемося? Мусимо, бо іначе нічого не буде. Іначе десь за границями, там є взагалі, що самі не все пройдуть там все. А в нас ще поки не дійшли до того. Григорій Мазур додає, транспорт курсує з інтервалом у 15-20 хвилин. Нагадаю, сьогодні на маршрут вийшли 5 нових тролейбусів, які вчора презентували містянам. Вартість одного – 8,3 мільйони гривень. Здивувало, що новий сучасний тролейбус, а струмоприймачі до мережі, так, до контактної мережі має водій вручну прикріплювати. Це так заявлено в технічних характеристиках, так і буде? В чому тут? Так, так, це такі технічні характеристики. Ви розумієте, можна робити так звані направляючі, тобто їх потрібно ставити в тих місцях, де буде курсувати тролейбус. Коли він закінчує роботу на автономному ходу, він теж дотиком руки нажимаємо на кнопочку, і він струмоприймачі піднімається, і вони повинні по направляючим якби зайти в контактну мережу. Але я думаю, що на сьогоднішній день не потрібно цього робити. В нас не так багато сьогодні тролейбусів, ми маємо їх поки що 5. І враховуючи те, що ми маємо досить потужні акумуляторні батареї, то я думаю, що в даній ситуації водій буде виходити всього-навсього 2 рази. Він буде на загод зерно ставити і на загод зерно буде знімати. Решту шляху ми будемо їхати все-таки на автономному ходу. Тобто проблем яких не буде. А якщо тролейбус буде їхати в напрямку Раково, на загод зерно поставить струмоприймачі, йому достатньо буде заїхати в Раково, розвернутися і приїхати до загод зерно, батарея, в принципі, прийме повністю знову зарядку, а далі водій поїде як по маршруту, проблем яких не повинно бути. Учора зранку, як ми почули, казала кондукторка, що за 2 оберти 56 талонів було продано. Так було в перший день, ранок, зрозуміло, почули, що це небагато. Ви вже почали казати, що до кінця дня ситуація
поліпшилася, так? Не хочете називати, скільки було людей чи суму? Ну, і як, що, як сьогодні? Чи вже дізналися більше людей? Значить, ми оперуємо кожен день цифрами. Ми оперуємо цифрами по кожному тролейбусу, який приносить виручку і здає в нашу касу служби збору виторгу. То, звичайно, це не секрет. І ми пишаємося тою цифрою. Значить, учора наші тролейбуси перевезли 450 пасажирів. На це йдеться про ці 5 тролейбусів? На всі 5 тролейбусів на суму 1550 гривень і 50 копійок. Точно цифру вам називаю. Якщо це порівняти з іншими маршрутами, це... Ну, звичайно, в одну зміну, тобто за 8 годин, в залежності від того, який маршрут, є один маршрут, де густонаселений, де дуже багато пасажирів, а є маршрути, які небагато їде пасажирів, але ми їх випускаємо, тому що люди потребують цього, є люди старшого покоління, які хочуть приїхати в лікарню і так далі, їх там небагато, але вони є. От. То за одну зміну, в залежності від маршрута, до 1000 гривень може привезти один тролейбус. Тобто, якщо він виїжджає там о 5 годині, до години 14, він може привезти стільки 700, 800, 400, різні цифри бувають. І не можна не в один день і в інший, зовсім інший пасажиропотік. То, принаймні, вчора це непоганий результат. Торік у вересні була ситуація, коли аварія на підстанціях зупинила тролейбуси ледь не у всьому місті. От якщо, будемо сподіватися, що не трапиться, усе ж таки, якщо щось подібне трапиться, оці автономні тролейбуси можуть якимось чином підстрахувати в такій ситуації? Ви це знаєте, до того, чи можуть зніматися вони з маршруту? Безперечно, безперечно. Якщо тролейбус повністю буде заряджений на акумуляторну батарею, а в ніч без проблем ми ставимо на території підприємства під напругу, вони спокійно собі заряджаються, відповідно автоматика, коли батарея набрала повністю зарядку, вона виключає його, тобто перезарядки не буде, чи там, не дай Боже, десь пошкоджені, його розірвати, такого, звичайно, не буде, це передбачено програмою. От, звичайно, тролейбуси ринуть туди, де буде великий пасажиропотік, і в будь-якому випадку, в який би кінець міста ми не поїхали, ми обов'язково будемо мати запас ходу, щоб повернутися назад. Тобто в нас найдовший маршрут – це порядка 14,5 кілометрів. Це від Катіона до Ракова, від Катіона до Озерної. І якщо ті тролейбуси вийдуть в тому напрямку, при повній загрузці вони зроблять один оберт безперечно. Чи є у планах продовжити закупляти подібні тролейбуси, чи такі ж тролейбуси, від чого це буде залежати? Ну, звичайно, все залежить від бюджету. Сьогодні, ви знаєте, що бюджет міста набагато менший, ніж у 2019 році, це ми суттєво бачимо. Ось, але... Я уточню, лише від бюджету чи від рентабельності? Оце тільки від бюджету. Ну, я вам хочу сказати, щоб і всі пасажири знали, що сьогодні вартість 3 гривні 50 копійок – це найменша вартість проїзду по всіх теренах України. Вона навіть нижча нашої розрахункової вартості. Розрахункова вартість на сьогодні складає 4 гривні 80 копійок. Це без рентабельності, це розрахункова вартість, розумієте? Але міський голова, він настільки любить наших людей, настільки любить наших пільговиків, сказав, ніяких підвищень не буде, будемо шукати кошти в бюджеті і будемо старатися максимально закупляти. На сьогоднішній день нам не мішало б ще оновити рухомий склад порядка 50 одиниць. І хочу сказати, що за останні 4 роки, ну, настільки приділяється велика увага нашому підприємству, настільки оновлюється рухомий склад, настільки піднімається заробітну плату, що ми навіть сьогодні призупинили відтік наших таких дорогих кадрів, як водії тролейбуса, і сьогодні навіть до нас суттєво приходять кондуктора. Ми почули, водій казав, що комфорт для водія поліпшився, а те, що стосується пасажирів. В цих нових тролейбусів є якісь поліпшення от саме у комфорті? Ні, це тролейбус чисто європейського взірця. Це такі тролейбуси, які попередні роки ми закупляли. Да, десь люди інколи скаржаться, що там трошечки вузький прохід. Але я був за кордоном, я спостерігав на зупинках, як працює транспорт і в Польщі, і в Чехії, і в Угорщині, і в Словаччині. Раніше в багатьох містах був. То, ви знаєте, мене так вразило,
що коли приходить транспорт, ну, по-перше, він весь великогабаритний, тобто такий, як наші тролейбуси, то в основному люди займають такі місця, стоячих дуже мало. Чому? Нам потрібно до того ще йти, звичайно, тому що через 3 хвилини буде інший, розумієте? Тобто люди не піклуються, що вони не доїдуть. У нас трошечки по-іншому, у нас трошечки завеликий інтервал руху. Якщо нам вдасться набрати водіїв, оновити рухомий склад і зменшити інтервал руху, то люди будуть задоволені і тим тролесом, хоча багато людей задоволені. А те, що стосується от людей з інвалідністю на візках, те, що стосується мам із візочками дитячими, маю на увазі, тут для них є якісь умови? Звичайно, це низькопідлоговий тролейбус, він має відповідний пандус. Тобто водій, що водій зобов'язаний в даному випадку, якщо він рухається в місті і побачив, що на зупинці знаходиться людина в інвалідному візку, він зобов'язаний зупинитися. Саме на... водій, не кондуктор. Водій. Угу. Він зобов'язаний зупинитися, ну, зупинка вона само собою, він зупиняється, підійти до людини, яку супроводжує колясочника, і запитати, чи він має намір їхати на тому даному транспортному засобі. Якщо він каже так, він йде в тролейбус, натискає відповідну кнопочку, тролейбус приймає нахил в праву сторону, він в ручному режимі бере пандус, в обов'язковому порядку допомагає завести людину на візочку в місце, де йому призначено. Є відповідно паси, він його закріплює, далі рухається, приїхавши, запитавши, куди він їде в місто призначення, знов його відчіпляє, допомагає мамі чи там супроводжуючому чоловікові його знов на зупинниці висадити, склав у пандус і поїхав собі далі по маршруту. Зрозуміло. Скажіть, чому вибір зробили саме на тролейбуси, от по 8 300 000, а не, до прикладу, великогабаритні автобуси? Вони ледь не удвічі дешевші, це видно із рішення міськради. От 14 грудня було заплановано 10 таких купити за 48 мільйонів. Ну, бачите, я би сказав, що цей тролейбус є універсальний. Uh-huh. Тобто, якщо завтра, не дай Бог, що-то там не потрібно буде того маршрута, чи він буде там неретабельний, і не потрібно буде їхати на автономну, ми під'їхали до контактної мережі і поїхали. Як ви казали, що можуть бути різні ситуації в місті, поїхали і привезли. Перевезли, да, не всіх, але частину людей ми перевеземо. Але я вам хочу сказати і, можливо, похвалитися, що міський голова прийняв рішення, що в цьому році ми повинні закупити 10 аналогічних автобусів, точно таких, як ці тролейбуси. Да, вони практично в 2 рази дешевші, але ви розумієте, автобус є автобус, там стоїть двигун, коробка, 2 мости і все. А тут скільки електроніки, тут скільки тягових двигунів, компресорів і так далі, він набагато складніша будова цього тролейбуса. Але я вам ще раз кажу, міський голова сказав, що він зупинятися не буде. Будемо купляти ще на автономному ходу. Ну, місто розбудовується, місто розростається. І надзвичайно дороговартісно сьогодні будувати контактні мережі. А ти яка більше... вартість, до речі, контактної мережі? Ну, дивіться, тільки одна тягова підстанція. Да, вона сьогодні надзвичайно така невелика, але вона вартує порядку 40 мільйонів. Тобто одна тягова підстанція на даному промежутку вартувала тільки тих 5 тролейбусів. Угу. А скільки через 30 метрів потрібно поставити стояки? Контактний дріт, він мідний, це надзвичайно дороговартісна. Плюс робота, плюс налагодка. Я думаю, що міський голова правильне рішення прийняв. Так, і нагадаю ще одну ситуацію. У листопаді 16-го у безконтактний, скажімо так, спосіб із проспекту вниз по Свободи. Прошу вивести відео режисерів. Нагадаємо, що це було. От тоді, перетнувши з Річанською, дістався звичайний такий неавтономний тролейбус. Тоді за таку витівку водія звільнили. От нагадую про цю ситуацію, щоб з'ясувати, от за яким принципом зараз обираєте водіїв тролейбусів? Ви знаєте, я трошечки відступлю, напевно, то був якийсь, може, і поштовх, і для міського голови. Да, ми переживали, коли побачили це відео, я просто, в мене, напевно, волосся дибом ставало. Я не буду розказувати дрібні подробиці, чому цей водій так зробив, ми дійсно його звільнили. Ну, дивіться, ми підбираємо в першу чергу як? Людина йде, проходить медичний огляд. Якщо медики констатують, що людина здорова і здатна бути водієм тролейбуса, ми, звичайно, його приймаємо. Тим більше, кожен рік
наші водії проходять обов'язково медичне переобстеження. Так, це зрозуміло, але вимог якихось особливих до водіїв саме цих автономних тролейбусів немає. Ми тільки просимо, користуючись нагодою, ідіть сьогодні навчатися. До речі, ми сьогодні маємо групу з 9 чоловік, вони навчаються. Ми просимо, ідіть, сьогодні досить гарна заробітна плата, сьогодні надзвичайно великий соціальний пакет в нашому підприємстві. Молодь, ідіть, вчіться, працюйте, не пожалкуєте. І менше хвилинки до завершення. Не помітила, у нових тролейбусах QR-кодів будуть вони? Так, в нових тролейбусах буде QR-код, в нових тролейбусах буде стояти GPS-навігація, тобто трекера, і в нових тролейбусах буквально небагато часу пройде, будуть стояти валідатори для того, щоб ми могли запроваджувати і в тих тролейбусах електронний квиточок. Дякую вам, пане Вікторе, дякую всім, хто нас дивився і хто буде слухати радіоверсію «Теми дня». Ми сьогодні говорили про нові автономні тролейбуси. Усім гарного вечора, нехай щастить!